Доброго ранку, шановні глядачі, доброго ранку, шановні українці. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. І знову тривожні звістки з Республіки Молдови. По інсайдерській інформації, в приватному секторі міста Бельце можуть знаходитись російські найманці з приватних військових компаній. Така ж ситуація в місті Кишиневі. Себто в Молдові переодягнені в цивільне серед місцевого населення, а в Бельцях дуже багато, Бельце таке є місто, ледь не сказав російськомовне в Молдові. Так, там багато російськомовного населення. А також в Кишиневі вже знаходяться російські найманці з приватних військових компаній. Яка їхня мета? Ну, перше, під час антиурядових протестів, під час захоплення влади в Молдові, координувати і очолити ці дії. Особливо в місті Бельце, де дуже багато проросійського населення. Велике місто в Молдові, друге після Кишиневу, і там дуже-дуже багато російськомовних людей. Раз. В Кишиневі що будуть робити співробітники приватних військових компаній, російські найманці? Вони будуть захоплювати, як ви думаєте, що? Правильно, аеропорт. Аеропорт в Кишиневі – це стратегічний об'єкт, і якщо будуть антиурядові акції, якщо буде переворот проросійський в Молдові, то російські найманці зразу захоплять аеропорт в Кишиневі. Ось такі остання інсайдерська інформація з Молдови. Себто готуються переворот, готуються антиурядові акції, і російські найманці з приватних військових компаній будуть брати не тільки активну участь, але й очолювати ці дії та координувати їх. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець. До нових зустрічей!